У Петриківській селищній територіальній громаді запрацювала третя поліцейська станція. Вона повністю оснащена оргтехнікою, меблями, канцелярським приладдям, побутовою технікою. Там працюватиме офіцер Дмитро Повіренний, який обслуговуватиме 9 населених пунктів громади з населенням в понад 5 тисяч мешканців. Дмитро проживає на території громади, тому завжди вчасно зможе вирушити на допомогу та цілодобово підтримувати порядок на території обслуговування. Загалом на території Петриківської громади працюють 4 поліцейські офіцери. Вони обслуговують 17 з 19 населених пунктів ОТГ, а це близько 20 тисяч мешканців. Це 59-та поліцейська станція, відкрита на Дніпропетровщині. Для нас це важливо, оскільки Шульгівка є такою трошечки віддаленою громадою, і те, що саме тут буде поліцейський на місці, те, що він зможе тут надавати безпекові, скажімо так, послуги, це є дуже важливо, оскільки люди мають можливість їх отримувати безпосередньо 24 години на 7, круглодобово і круглорічно. Тому я хочу привітати громаду з тим, що поліцейські послуги стали їм ближче.